Це клуб 44-ї артилерійської бригади Тернопільщини. Представники влади вручають військовим особового складу державні нагороди, грамоти та подяки. Військовослужбовиця Оксана Паска отримує державну відзнаку від обласної ради. За її словами, служить в артилерійській бригаді з 2015 року. Двічі була в зоні проведення АТО. Була ще в АТО, коли це була антитерористична операція, у 2016 році, у 2017. Перша моя ротація – це було звільнення особового складу мобілізованого. Я була в кожному підрозділі, працювала зі всіма бійцями особисто. Іменний годинник отримує виконувач обов'язків прес-офіцера Тернопільської артбригади Дмитро Мельничук. В Збройних силах України вже 2,5 роки. Свій вибір я зробив ще під час Майдану, пізніше волонтерський рух, громадський рух. І це було очевидно. Сьогодні приємно від Тернопільської обласної ради отримати іменний годинник. Думаю, це в якійсь мірі оцінка моєї діяльності. Медалі за службу Україні також передаються в зону проведення операції об'єднаних сил. Саме нагороджується медалі за службу старший сержант Чубатий Олег, а також солдат Клименко Олег. Як розповів виконувач обов'язків начальника штабу 44-ї артбригади Іван Марченко, більше 15 нагород завтра передадуть військовим, які перебувають на сході. Ці нагороди поїдуть, дві медалі за службу Україні, грамоти, подарунки відповідно будуть відправлені в зону проведення операції об'єднаних сил, які, як кажуть в народі, нагорода знайде своїх героїв. Порядка 80% особового складу бригади знаходиться на сході. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль.